Ну, може, десь підлікую трошки до здоров'я в Трускавці чи Моршині, очевидно. Є такі плани, тому що, ну, дуже насичена такий ритм роботи, переїзди і так далі. Все-таки є така ситуація, може, на тиждень, на два. А так, я планую працювати в окрузі, звітувати. Я вже підготував свій звіт за півроку, він буде опублікований, вам буде надісланий буквально, можливо, сьогодні-завтра. Тобто, я не планую десь там їхати за кордон, відпочивати. Нема таких ресурсів, нема таких можливостей. Робота в окрузі. Відпустки не буде у мене. Значить, зараз договорюємося о том, щоб наши луганские дети, которые находятся на неоккупированных территориях, посетили Волынь, чтобы дух у этих детей, чтобы они видели, как люди по-другому живут, что там не так, как они рассказывают. Это те дети, которые находятся не на оккупированных территориях, на наших территориях. Буду заниматься, буду, значит, есть программа помощи там военнослужащим в нашем зоне АТО. Будем заниматься этим вопросом и будемо підтримувати шахтерів і аграрів. У мене подобання, я дуже заядлий рибак, виступав на чемпіонатах України, займав призові місця. Подобання в мене рибалка. Мені для рибалки, в мене вдома є палатка, все, що треба. Рибалити, ну, колись рибалив по всій Україні, їздив на змагання, в Кам'янку, там, де воював, тобто, розумієте, да? Львівська область, там, в Прилбичах дуже хороший водойом. Колись був Шепіль біля Луцька, ну, зараз вже нема. Ну, на світі можна поїхати. Тож буду бачити, як погода буде, то що, сів в машину, поїхав з палаткою, то ж не проблема. Коли депутат з Волині, з Полісся, а тут одні озера, то ти вже приїхав сюди на округ, ти вже відпустив. А ще їх за стіл посадять, ковбаски наріжуть, чарочку налиють, ти вже ще віддихаєш. Да? А те, що стосується, якщо серйозно кудись їхати, ну, в мене план немає. Моя сім'я плани складає. А я по принципу, як буде час, то до вас підскочу. У мене такий принцип, да. Тобто, в мене, на жаль, не виходить так, щоб я поїхав і був з сім'єю довгий час. Вони якось там їдуть, а я якби там. Я люблю кататися на лижах, але на сноуборді. Де є сніг, там їжджу. Літом? Літом активний вид спорту. Ныряти, ну вже там декілька років ныряють, часу немає.